Село Сербинівка Старокостянтинівського району на межі з Житомирщиною. Тут сьогодні ховають дев'ятикласницю. В останню путь дівчинку проведжають родичі, однокласники та вчителі. Кажуть, напередодні ніщо не віщувало біди. Гарно співала, приймала активну участь у святах. Ми вже репетували в нас ось цей останній дзвоник, ми вже і вальс танцювали з нею. А ось і будинок, у якому жила дівчинка. Відремонтована хата з підведеним газом та вигодами всередині. Односельці переконують, ця родина – мати двоє доньок 14 і 10 років та відчим благополучна. Чоловік ставився до дівчат добре, а от із хлопцем стосунки у 14-річної юнки не склалися. Десь якийсь юнак її залишив, сказав, що не буде зустрічатися. Ось такі ми можемо що чути, такі речі. Це є дуже неприємно для всіх нас. У той фатальний день дівчата залишилися дома самі. Близько 4-ї години вечора молодша з них знайшла свою сестру у хліві. Бідолашна повісилася на мотузці. Зняли її ще живою, утім врятувати не змогли. Було запізно. Виявлено, що дівчинка була, вона вже знаходилася на ліжку, однак нам пояснили свідки, що які її знайшли безпосередньо, що вона перебувала в петлі, в зашморгу на горищі власного хліва на домогосподарстві. Попередня причина смерті, яка встановлена під час розтину судово-медичним експертом, це асфіксія внаслідок повішення. 14-річна юнка лишила останню записку, у якій повідомила – не хочу далі жити. За фактом смерті відкрите кримінальне провадження. Утім, наразі відомо, інших тілесних ушкоджень, окрім сліду від зашморгу, на тілі не виявлено. Світлана Русіна, Іван Мовчан зі Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.